Коли ви кажете про об'єднання, то об'єднання буде, тому що закон передбачає, до речі, створення не палати, а Національної асоціації адвокатів України. Та ще й з обов'язковим членством, ми всі туди війдемо. Але в адвокатурі немає головного, про що Петро Анатолійович не говорить, він, мабуть, цього не розуміє. Є таке поняття, яке називається єдність адвокатури. От єдності у нас немає. Чому немає? Тому що на сьогодні немає єдності адвокатської професії, не проведена уніфікація, не зроблені інші речі, які мали бути передбачені в законі. Петро Анатолійович може забув, що він адвокат, але пенсійно. Він забезпечення не має, особливостей в законі немає. Петро Анатолійович забув, що він адвокат, але не має соціального захисту. Чи можливо ви забули, що немає більше особливостей оподаткування і соціальний статус адвокатури зведений на нівець? От чому питання. От чому противляться, щоб був прийнятий трошки інший закон. Потім Петро Анатолійович заявляє про те, що створена на кінець, він забувся сказати, професійна організація адвокатів, куди ми всі входимо. Але на місцях немає відділень, немає юридичних осіб цієї організації. Ви зможете це зрозуміти? Як створювати організацію, не створювати на місцях? Знаєте, до чого це привело? До того, що в уставі, який прийнятий зібранням в готельному комплексі, вже вказали, немає цього в законі, але вказали, що такі організації будуть існувати. Так Висоцький, виступаючи до цього, казав, не можна прийняти такий закон. І кажу останнє. Вина на тих адвокатах, хто війшов до робочої групи при президентові України з питань реформування прокуратури, адвокатури, які не настояли на тому, щоб адміністрація президента і керівник відповідного управління хоча б раз їх зібрав і провів певні консультації по закону України. Ніхто ні разу не зібрав. Ви маєте на увазі Андрія Володимировича Портнова? Так.